Вітання усім телеглядачам Первомайська та Первомайщини і, звичайно, Миколаєва. В ефірі підсумковий тижневий випуск новин «Об'єктив Первомайськ». В студії працює Вікторія Пінчук. Всі школи Первомайська на карантині. Через погіршення епідеміологічної ситуації місцеве управління освіти за два дні до канікул прийняло рішення про переведення дітей на дистанційне навчання. Як довго триватиме карантин і чи радіють подовженим канікулам школярі, дізнавалися наші кореспонденти. Школи знову на карантині та на дистанційному навчанні. Учні середніх класів радіють, а початкових та старшокласники бідкаються. Шкода, що нам доведеться сидіти вдома. Дистанційне навчання у нас влаштоване на найвищому рівні, але хотілося більше спілкуватися з вчителями і працювати вживу. Нам повідомили, що ми маємо перейти на дистанційну форму навчання. Звісно, я, наприклад, не дуже задоволена. Я, як випускниця, хочу закінчити школу офлайн, спілкування з вчителями, з учнями, з однокласниками, з людьми в кінці кінців. І дистанційне навчання – дуже важка форма навчання, опановування для дітей. До весняних канікул учням та вчителям таки доведеться працювати в онлайн-режимі. Директорка загальноосвітньої школи номер 4 Ольга Бандалет каже, що педагогічний колектив хоч і готовий до дистанційної форми навчання, втім живе спілкування дає абсолютно інший ефект. Ми опанували різні платформи, інтернет-ресурси для того, щоб здійснювати освітній процес. Але прикро, тому що діти не будуть мати живого спілкування, і, звичайно, це не той ефект, який відбувається, коли діти спілкуються безпосередньо з дитиною. Переймаються ситуацією в управлінні освіти. За два дні до весняних канікул довелося оголосити карантин. І невідомо, чи вийдуть діти на навчання після канікул. Сьогодні і завтра школи нашого міста працюватимуть дистанційно. Це пов'язано з епідситуацією в місті, пов'язано з рекомендаціями Міністерства освіти і Міністерства охорони здоров'я. І ми просимо батьків поставитися з розумінням до цих заходів, тому що вони пов'язані з збереженням життя і здоров'я дітей, і їх сімей, і педагогічних працівників. Таке розпорядження діятиме до моменту врегулювання ситуації на всій території Первомайської об'єднаної територіальної громади. Наталя Клименко, Олег Пасічник для «Об'єктиву». Жителі мікрорайону Кам'янка б'ють на сполох. Через розвалений будинок, який багато років поспіль стоїть посередині житлового масиву і давно вже став притоном для наркоманів, може статися трагедія. Власних сил для запобігання біді у людей не вистачає, тож звертаються до влади по допомогу. Розвалений будинок в самісінькому центрі житлового масиву Нижньої Кам'янки в будь-який момент може стати епіцентром трагедії. Сюди як магнітом тягне дітей, наркоманів та порушників благоустрою. Марина разом з іншими сусідами мало не щодня відганяє дітвору від розвалин, вартує недобросовісних жителів та час від часу звертається по допомогу до влади. Люди вибрасують мусор, постійно цей мусор везде. Тобто він літить, наркомани там. Діти бігають, воно сипеться. Прощалися к одному депутату, ко второму, Іра писала Фролова. Відповіда ноль. Був відповід. Треба знести його за допомогою великої техніки або вибухівки. Поради були, та дозволу ніхто не давав. Тож розвалини обросли кущами, перетворилися в смітник та притон, а місцеві жителі стали боятися такого сусідства. Я хочу вам сказати, що тут взагалі безпреділ повністю. Тут сюди заходять, які хто хоче, наркомани, які хочуть, кидають шприці, все, що угодно. Понимаєте? Маленькі діти ходять. І я думаю, що це тут треба навести порядок, тому що ми жильці Кам'янки, хочемо, щоб у нас був тут доступок якийсь, що ми не боялися, що ми не ходили так, як полагається. Люди пробували власноруч навести лад на території. Не один раз збиралися, вичищали та, кажуть, власних сил недостатньо. Знаєте, ми собі суботник робили, за гаражами дуже було грязно сильно. Ми служилися з грішми, ми допомогли наняти машину, самі своїми силами вийшли, убирали, вигружали, щоб була нам тут територія чиста. Ну тут ми не можемо самі собою потягнути, розумієте, тому що тут, як вам сказати, там вже стільки за стільки років накидано, що ми не в силах це все зробити. Нам, щоб якусь дали допомогу трошки. Всі згодні вийти на суботник, вивезти. Ми просимо, щоб нам надали машину і комунальних працівників для виносу мусора із безпосередньо з самого дому, так як там може бути небезпечно і люди бояться. А ми вже обіцяємо з молоддю
прибрати навколо територію. Дуже сподіваємося на підтримку. Не один рік пробує допомогти мешканцям і місцева депутатка Ірина Фролова. Разом з людьми виходить на толоки, прибирає, направляє депутатські звернення і піднімає проблему на депутатських комісіях. Вже не один год пишемо, писали і буду писати, бо це дійсно неможливо. Це ж руйнується будинок внутрі, там і шприци, вибачте, наркомани, і все це. Наші діти тут ростуть, туди ж невозможно не зайти, не обійти, а вони все одно ж лізуть, це діти, лізуть. Його треба знести, викорчувати все, увезти кудись і зробити тут щось гарненьке, якийсь майданчик. В мерії це питання знають. Більше того, взяли на контроль і обіцяють уже цієї весни навести порядок. Власне кажучи, це не нове для нас питання. Впродовж років там є така проблема. Міська влада вже звернула увагу. Про це говорилося і на нараді при міському голові за участю начальника управління житлово-комунального господарства. Думаю, це питання буде вирішено. І вирішено цією весною. Обіцяють і мешканці не стояти осторонь. Готові засукати рукава і спільно наводити порядок на мікрорайоні. Наталія Клименко, Олег Пасічник для «Об'єктиву». Битва за ліс. Два роки поспіль адміністрація товариства мисливці Катеринки намагається подовжити договір на користування мисливськими угіддями. Питання застрягло на рівні обговорення обласної депутатської комісії з екології і поки ніяк не вирішується. Більше того, з'явилося звернення від місцевих мисливців, які скаржаться буцімто на заборону полювання. Наша знімальна група провела журналістське розслідування, аби дізнатися, що відбувається насправді. Урочище Катеринка – місцина з багатолітньою історією та лісовим досвідом. Тут десятиліттями здійснювали свою діяльність лісівники Первомайського лісництва в Радіївську-Лісгоспу та традиційно полювали мисливці навколишніх сіл під керівництвом мисливсько-рибальського господарства. З середини 2000-х мисливські угіддя перейшли в користування до приватних рук – товариства «Мисливці Катеринки». Років 10. Теж трошки більше були такі питання, як би поугодитись цю. Культурно сказали, що там Донецький, хто там, що там, я не знаю, що це типу приватна власність. Все. Про зміну власника у 2016-му в мисливському господарстві місцеві полювальники нічого не знали. Тож, коли з'явилась ідея відновлення ймовірного полювання, мисливці підписали скаргу звернення до депутатів облради. Підписи ставили, не читавши зміст. От такими розумні пропрацювали стільки, чесно сказати, ми її не читали, а на слово повірили, що закінчується термін дії договору оренди нашого лісу. І тепер буде перезаключатися другий договор, і треба нам безпокоїтися, щоб нас трохи пускали в ліс, як колись це було при угоді. Це не жалоба була, це була наміри, що буде дозвіл охотитися тут, що буде хтось якийсь другий місцевий власник, чи хто він там, я не знаю. Цього не було об'яснено. Не знали мисливці, що вже два роки поспіль керівництво мисливці Катеринки намагається вирішити питання подовження терміну дії договору на користування мисливськими угіддями та про дозвільний проєкт рішення, який підготувала Рада минулого скликання. Навіть проєкт рішення висів на офіційному сайті обласної ради. Це було в жовтні 2019 року, ми пройшли навіть засідання профільної комісії. І з того часу, жовтня 2019 року, по сьогоднішній час питання не вирішується. Коли ми запитали, чому не вирішується майже два роки наше питання, з незрозумілих причин нас заставили проходити опять профільну комісію. Новий депутатський корпус зажадав від власників новий пакет документів, проєкт договору та зміну власників. Допоки дирекція надавала відповіді, з'явилася скарга, що буцімто мисливців не пускають на полювання. На останньому засіданні комісії з'явилося колективне звернення якоби мисливців сіл Кримка і Катеринка, що ми їх не допускаємо до полювання. По-перше, з липня 2019 року ми не проводимо полювання, бо термін нам не продовжено. По-друге, жодний із цих 65 чоловік до нас не звертався. Тож у зверненні мисливців керівництво господарства запідозрило маніпуляції. Мовляв, замовне. Підозрілим видалося і те, що скарга обійшла усе місцеве керівництво і відразу потрапила до рук депутатів облради. Я знаю, до мене ніхто з них не підходив, ніхто нічого не казав, ніяких жалоб не висловлював. У депутатів своя версія. Мовляв, звернення від виборців, тож має бути реакція. А щодо прийняття рішення, то це поки неможливо.
на останній комісії не було з обласної адміністрації подання на розгляд цього питання. Мабуть, у них щось не так, є якісь в документальному порядку. Ніяких випереджень, ніяких особливих і негативного ставлення до особливо до мисливців Катеринки і до їхніх засновників там в мене немає. Депутати кажуть, що до діалогу готові. Більше того, мають пропозицію задіяти угіддя мисливців під туристичну зону. І наразі чекають реакції від полювальників. Мисливці Катеринки у депутатську щирість не вірять. Тому й винесли дане питання на загал. Тож далі буде. Наталія Клименко, Олег Пасічник для «Об'єктиву». Депутати Первомайської районної ради вимагають від нардепів ухвалити закон про місцевий референдум. Своє звернення вони прийняли на останній сесії. Про що ще говорили народні обранці – далі у сюжеті. У депутатів райради на порядку денному більше трьох десятків питань. Голова Олеся Порхун оприлюднює їх та просить затвердити. Серед нагальних звернення до Верховної Ради, де місцеві депутати схвалюють прийняття закону про народовладдя через всеукраїнський референдум, і вимагають розробити та прийняти закон про місцевий референдум. На особисто мій погляд, це дуже така приємлива форма. Це ще один, як будемо говорити, ще одна форма управління, яка буде дійсно належати будемо людям говорити, народу. І це люди зможуть висловлювати свою думку, приймати рішення, законопроекти, які, ну, будемо говорити так, може, законопроекти самі. Ну, будемо говорити так, без участі влади. Особливий акцент у зверненні на земельні угіддя, на які першочергове право, на думку депутатів, мають місцеві жителі. Звернення прийняли одноголосно. Серед нового і питання місцевої поліції, яка за останній рік реорганізувалася та має ряд нових проєктів. З повідомленнями про програму поліцейські громади та про об'єднання інформує заступник начальника Первомайського райвідділу поліції Олександр Нетреба. Ми хочемо за цей рік впровадити нові програми. Так званий проект програми поліцейські громади. Ми вже прийняли його в місті Первомайськ, в Первомайському ТГ та в Мігії. В подальшому в інших населених пунктах також буде впроваджена ця програма. Також ми хочемо розробити нову комплексну програму боротьби зі злочинності, оновити її, осучаснити відповідно до тих реформ, реорганізацій і органів місцевого самоврядування, і органів нашої національної поліції. Відтепер поліція районного статусу і має у своєму підпорядкуванні Арбузинське, Врадіївське та Кривоозерське відділення. Територія збільшилася, а отже робота буде вибудовуватиметься по-новому. Поліціянти сподіваються на тісну співпрацю. І думаю, що місцеві влади будуть допомагати нам в реалізації наших планів. Заслухали депутати звіти районів, передали майно, віддали в оренду приміщення, затвердили положення про помічників депутатів та список присяжних. Мали ще кілька приємних моментів, серед яких іменинників в міжсесійний період та виступ голови авторалійного клубу АМВ «Драйв» Миколи Хоменка, який привітав одну із активісток-ралісток та вручив диплом за сприяння розвитку автоспорту на теренах Первомайщини. Наталія Клименко, Олег Пасічник для «Об'єктиву». Реєстрація новонародженої дитини за 10 хвилин. Таку послугу на Первомайщині отримали уже 90% батьків, у яких народилися малюки. І це стало можливим завдяки реалізації проєкту «Є малятко». Ще кілька місяців тому для того, щоб отримати необхідні послуги для малюка, батькам доводилось відвідувати з десяток державних установ, бігати кабінетами, збирати та подавати кіпу документів, а ще заповнювати власноруч заяви та повертатися в установи по результат. Тепер усе змінилося. Проєкт «Є малятко» надає можливість отримати необхідні послуги за однією заявою. Перевагою послуги «Є малятко» є те, що люди можуть звернутися до нас у відділ і одразу отримати всі послуги і не бігати по іншим інстанціям. Під час карантину ця послуга набуває особливої актуальності, адже подати заявку можна онлайн і, саме головне, безкоштовно. Хочу звернути увагу батьків щодо послуги «Є малятко». Вона є безкоштовною. Для цього не потрібно оплачувати жодних квитацій, жодних рахунків, незалежно від того, чи ви звернетеся в пологовому будинку до адміністратора, чи ви звернетеся у відділ державної реєстрації актів цивільного стану, чи ви складете заяву самостійно. Вона є безкоштовною. Лише у випадку, якщо ви будете реєструвати місце проживання своєї новонародженої дитини, вам необхідно буде сплатити адміністративний збір. У всіх інших випадках ця послуга є безкоштовною.
Окрім усього, послуга оперативна. Якщо раніше, аби всі послуги, пов'язані з народженням дитини, потрібно було 10 днів, то сьогодні все це можна зробити практично за добу. Значно скоротився термін обслуговування і по іншим послугам. Подружжя Лапокниш прийшло зареєструвати донечку на прізвище батька. Радіють, що можуть все швидко вирішити. Раді цьому факту і працівники ДРАЦСу. Ми сьогодні раді допомогти нашим заявникам, мамі та батькові, і вирішимо їхнє питання і видамо їм нове свідоцтво, де вони будуть всі на одному прізвищі. Начальниця ДРАЦСу Оксана Обертун наголошує, що всі клієнти та їхні проблеми для них важливі. Головне, аби все відповідно до закону. Для нас важливо, чи є законодавчі підстави для проведення державної реєстрації, будь-то народження, шлюбу, розірвання шлюбу. Це є основними критеріями до спілкування з громадянами, до надання їм послуг. Наталя Клименко, Олег Пасічник для «Об'єктиву». І наостанок, до великих весняних прибирань готуються у Первомайську. Виконавчий комітет міської ради оголосив про проведення двомісячника з благоустрою. Хто ж цього разу візьметься за віники, знають наші кореспонденти. Найпершими на прибирання підуть комунальники, а точніше двірники. Тамара Людіна працює в цій сфері здавна, переважно прибирає центральні вулиці міста. Як тільки весна, каже, так і роботи додається. Після снігу доводиться вичищати все, що ховалось під ним. Та найбільше дошкуляють генделики, покупці яких на правила благоустрою не зважають. Треба контролювати цілу ніч, дежурити, сфотографувати, а тоді ти докажеш. А так, ну а там є контингент, який займається цим ділом. Що це я должна? Я говорю, що ми вибираємо кожен день урни, ми вибираємо все. Кожен день повні урни, як не половина, то повні урни. Ну не можуть люди стільки наносити. Генделики висипають. Візьмуть віники в руки цієї весни усі працівники бюджетної сфери, освітяни, медики, працівники культури, а ще підприємці, вищі навчальні заклади, квартальні комітети та старостинські округи. Подгородна завжди бере участь в уборці своєї території, Подгородна впереді. Ми згодні з всіми починаннями, продовжуємо, будемо долучати школи, садики, комунальні підприємства, железну дорогу, плодотворно будемо співпрацювати з усіма. За окремим графіком працюватимуть і комунальники Флори. Цієї весни у них роботи чимало. Пересадити, підсадити, окультурити та ще й прибиранням зайнятися. Ірина восьмий рік поспіль працює на підприємстві. Каже, що любить свою роботу і їй приємно дарувати красу місту. Озеленюємо міст. Обрізка, просапка, саджання різних декоративних культур. Висадки, ну що покрадуть, досаджуємо. Все остальне самі вирощуємо на оранжереї. Якщо нормальні інструменти, то це не важко. І ще треба любити таку працю. Поки до генеральних прибирань разом з колегою приводять у порядок клумби, що біля виконкому підстригають самшит та саджають рослини, які найбільше приживаються у нас. Ті, що не бояться сонця. Зараз так, як пішло потепління, таке глобальне, можна так сказати, то в основному це у нас саме більше петунія. Саме добре, що вона не боїться ні засухи, вона не боїться того, ні сонця нашого яркого, в принципі, і цвіте. Весняні прибирання стартують з наступного понеділка і триватимуть 2 місяці. Працівники управління житлово-комунального господарства сподіваються, що городяни та мешканці усієї округи відповідально поставляться до задач. Ми закликаємо всіх мешканців міста, які проживають на території нашої громади, приєднатися до прибирання міста і населених пунктів, щоб у нас було гарно. До речі, влада готова надати допомогу усім організованим мешканцям у вивезенні сміття. Забезпечуємо, якщо хто у нас звертається, там квартальні звертаються, чи які підприємства, чи кому потрібна допомога в вивезенні, то допомагаємо. Справа чистоти міста колективна, тож якщо хочемо жити у красі, маємо потрудитися. Наталя Клименко, Олег Пасічник для «Об'єктиву». І на цьому інформаційні підсумки тижня Первомайська та Первомайщини завершено. Відеосюжети для вас підготували журналістка Наталія Клименко та оператор Олег Пасічник. Нагадаю, що цікаві коментарі і свіжі новини ви можете дивитися щодня на нашому сайті та сторінці телеканалу у Фейсбук. Будьте завжди у курсі актуальних подій. На все добре!